Добрий день усім з вами. Я Надія Васіна та Надія Васіна шоу. Дякуємо нашим захисникам за сьогоднішній день за можливість жити працювати. Ми вам дуже вдячні, ми вам пишаємося, дуже любимо. І сьогодні якраз будемо говорити на таку тему. Усім відома фраза: важко на тренуваннях, легко на змаганнях, легко в бою. І чи виправдовує себе ця фраза? Ми будемо розбиратися з тренером особового складу північного об'єднання Національної гвардії України Дмитром Кондрацьком. Привіт. Привіт. Слухай, ну от ти, як людина, колишній спортсмен, ти п'ятиборець, ти призер України з плавання, в тебе є фідбек спортивний, а також ти тренуєш нацгвардійців і готуєш до війни, як і фізо, так і як поводитися зброєю. І ось ця фраза: важко на тренуваннях, легше буде на змаганнях в бою. Вона як до війни взагалі підходить? Uh, я б сказав, що не дуже. Uh, можна певні там, навички довести до автоматизму. Ну, ми цього, в принципі, добиваємо, щоб людина в стресовій ситуації робила все, що потрібно, не задумуючись. Uh, ну, от найголовніше це в стресовій ситуації не впадати в паніку і uh, зм мати змогу. Контролювати себе, свої дії, тобто там, ага, трапилася якась фігня. Ага, що ми тут робимо? Один, два, три, чотири, п'ять варіантів. Ага, найкраще буде перший, очевидно. Якщо не виходить, то другий і так далі. Е, краще там зупинитись на, хвили, ну, на секунду, там, на 10 секунд, на 30, Зупинитись, подумати і прийняти рішення, і зробити те, що потрібно. Бо іноді ну, необдумані вчинки можуть теж призвести до якоїсь біди. Слухай, а, ну дивись, ми будемо зараз говорити mm -hmm. про тренування і про підготовку нацгвардійців, ну і взагалі мобілізованих людей. А, наскільки взагалі можливо прорахувати, чи побачити, чи аналіз якийсь тут провести, от як проходять тренування? На базі, коли це там під Києвом, не під Києвом, неважливо, де це мирні умови, це ти тренер, що купа інструкторів поруч бігає. І а, військові ну, тренуються. А потім от можна аналіз провести, що всі, ті, хто відтренувалися, там, слава Богу, справилися з задачами вже в бойових умовах. Ну, Це ми вже дізнаємось по факту, коли вони виходять з бою. І, ну, Ми, ми там списуємося з ними, підтримуємо зв'язок. Там що там, як там. Якщо щось нове, то ми там теж в свою програму підготовки це додаємо, відпрацьовуємо ці елементи, ну, те, що роблять наші вороги. Ми, звісно, придумуємо якусь протидію. Або якщо вони щось роблять, і ми аналізуємо, правильно чи неправильно вони це, це зробили. Якщо воно працює, то значить, скоріш за все, правильно. Слухай, мені це нагадує як mm. боксери, коли вони виходять в ринг, вони знають свого суперника, вони вивчають його техніку. Щоб протидіяти. Ну так. Да. Саме так. Ну, що ми навчаємось, ворог так само навчається, стає сильнішим, і не можна його недо... недооцінювати, що там понабирали якихось мобіків, ну не можна так робити. Це пощастить, якщо там зумовло, ну, там умовно непідготовлені люди, і там, от ми там їх відбили, зайшли на позиції, захопили, чи ще щось. Це, звісно, добре, але може бути і навпаки. Тобто. Треба готуватись, не можна недооцінювати ворога в будь-якому випадку. Слухай, ну а ти можеш зараз так проаналізувати і сказати дійсно. Ну зрозуміло, ти воюєш з початку повномасштабного вторгнення. Ти був до цього, ти служив, ти був тренером, ну військовим mm. тренером. Mm. Ну, інструктор, інструктором. Mm. Правильно, а ось ти можеш оцінити за ці півтора року. Uh, їх підготовка фізична там були якісь там що ти, знаєш, бачиш, реально опана, як реально сильні бійці, з якими важко. Ну, можливо, не фізичним, ну більше тактично, бо теж вони шукають наші слабкі сторони і намагаються це використовувати і придумують щось нове постійно. Там, нещодавно було, що там на одну позицію скинули хімію, обстріляли. 30 разів обстріляли, і потім аж на одну позицію йде група 40 чоловік. ну... Тобто, ну, а наші тримаються. Наші молодці. Честь і ми хвала, чесно, готові там кожному тиснути руку. Наші... Ну, у нас... Наших людей мотивація більша. Ну і, в принципі, так, сказав би, що сила духу більша, сильнішим є. І. Теж наші стараються ну, останнім часом більше все-таки звертають увагу і на свій фізичний стан, свій фізичну форму, бо розуміють, що теж постійно жити в стресі треба... Ну, фізична активність як спосіб також відволікання від, від цього, цього всього, від цього всього стресу, переключити голову або просто відключити голову і просто там, навантажив тіло. Втомився там і там не можу спати, пішов там, побігав, поприсідав, прийшов втомлений ліг спати як спосіб. Слухай, ти сказав, ну, це дуже часто буває таке, що росіяни обстрілюють газовими, а, газовою зброєю наші yeah. позиції. Well, так буває. Yeah. Як по цьому, як протистояти цьому? Я в плані на тренуваннях це можна відпрацювати? Є такі? Mm... Кожен солдат ведеться протигаз, відпрацьовуємо команди гази. Повинна людина за там, 30 секунд вдягнути той протигаз, взяти зброю і бути готовим до бою. В протигазі. От, так. Жах. Ми відпрацьовували це. Там я відео скидав, в, в, відпрацьовували там і заходи на позицію в протигазах, і бої і так далі. Ну, а на тренуваннях у вас е імітація того, що це якісь товар, Ну, звісно, чи... звісно. Ну, чи просто якась там ну, смердючка, вибачте? Мож... <схі> ну звичайні там дими, які використовуються там в бойовій обстановці для прикриття там техніки або піхоти, або ще чогось. Які ми використовуємо як імітацію. Ну, по можливості стараємось додавати якихось спецефектів, щоб люди хоч якось якесь мали уявлення, як це все працює там. І теж додаємо постріли холостими, і якісь вибухи, імітаційні там навчальні гранати, і там теж домовляємось, стараємось робити там з пейнтболом, страйкболом з якимись маркерами. Щоб відпрацьовувати це все якомога ближче до бойових дій. Ти мені якраз нагадав, мене нещодавно друзі запросили, і я забула це доробити колонки, мікрофони. Кажуть, нам треба, щоб у нас стояли на тренувальній базі там колонки, які там під душем, під снігом можуть, тому що ми включаємо спецефекти, кручимо в мікрофони, куди кому біжати, включаємо вибухи, там ще ну максимально ну, спецефекти. 5D робимо, щоб тренувалися ну, військові. Це все правильно. Бо в бою стресова ситуація все навколо вибухає. Над головою свистять кулі, свистять міни, свистять снаряди. І теж найголовніше між людьми це, це комунікація в підрозділі. Тобто, щоб одне одного чули, розуміли, хто що робить, і це ми відпрацьовуємо на заняттях. Слухай, на, на війну зараз мобілізують і вже ті, хто на контракті є, ну до і молоді, і є доволі дорослі. Я б сказав, напевно, що більше контингент, там, 30 плюс отак. От, Ну, навіть ближче там, 40 плюс, можливо. І ось, а ти молодий, тобі 24, їм Є... хтось там на 20 років тебе старша, хтось на 10, хтось такий ну, якихось. Батьки годиться там, mm -hmm. і, і так далі. І як їх тренувати? Ну, воно ж треба, ну, типу, прийти і о, о, зробити хардкор і пояснити, що, ти, що таке на війні буде, тим більше ти вже півтори роки а, мав досвіду на війні. Ну, перше, там, що мене питають, я починаю з ними займатися, а хто ти, а що ти? Я кажу, ну, от був, був і воював. Там, завдачі виконував, щось трошки побачив і тепер можу ділитись досвідом. Вони все, питань нема, ми тебе будемо слухати. Ну, я кажу, ну, те, що я вам розказую, від цього залежить ваше життя в майбутньому. Тобто, краще, ну, краще навіть, можливо, там не доведеться виконувати бойові задачі. Краще це знати і це вам не знадобиться, але будь-який момент треба бути готовим, бо теж особистий досвід просто не будуть уточнювати, куди, наскільки, коли. Просто кажуть там за дві години виїзд і все. Або там за добу виїзд. І не знаєш, які речі брати, не знаєш, до чого готуватись взагалі. Ну, дякуючи там спортивному досвіду, що все вирішуємо за, за ситуацію, ситуативні рішення приймаємо. Питання все по мірі того, як вони поступають. Слухай, ну ось я всіх своїх друзів-спортсменів, які приходять, і багато з них стали воювати, залишили спортивну кар'єру. Я їх питаю: наскільки вам складно фізично і емоційно було прийняти війну і постфактом вже воювати? І в принципі, здебільшого, всі спортсмени. Які і світового рівня, і які аматорського, але серйозно займались, всі, в принципі, ну наскільки це можливо, спокійно сприйняли повномасштабне вторгнення і якось більш-менш спокійно ну, увійшли у нову вже військову свою професію. Це спорт, наскільки він ось цей бекграунд, тобі допомагав чи не допомагав? Е, ну от спорт е, в. Все таки в спорті, щоб були результати, як чогось досягти, треба постійно на тренуваннях якісь стресові навантаження, все таки вводяться. Щось нове робиш, щось більше робиш, щось інтенсивніше робиш. І о, задача психологічна це все змусити робити це тіло. Тобто тут уже дух бере силу над тілом. Слухай. І воно так і працює. І через це краще, ну, легше перелаштуватись, там, якийсь новий вид діяльності освоїти. Ти розумієш, що тобі це потрібно робити, і, можливо, там уже втома якась і якийсь стрес, і ще щось, щось відволікає. І спорт допомагає концентруватись на тому, що потрібно робити. А буває ось знов таке тренування. Розкажи, по перше, як вони виглядають? Людина, яка приходить в Нацгвардію, там підписує контракт, вона не не мобіль... ну, не воювала до цього, і там не спортсмен, там не ходила в спортзал там, бігати на доріжках. Що її очікує? Ось вона приходить на полігон і добрий вечір. Ми з України. І що починається? Ну, спочатку їм проводять, як раніше, там солдатам строкової служби, курс молодого бійця, там майже місяць, загальна підготовка, як правильно тримати зброю, як з нею поводитись. Ну, найголовніше це не застрелити своїх товаришів. Все-таки, на жаль, є випадки самострілів. Е, тому на навчаннях ми теж на безпеці акцентуємо увагу. Е, а бувають так... такі випадки чому? Тому що неправильно зброю користувався, не побачив, що є патрон, ну, що зведений люди, автомат. да. Буває, що люди легковажно до цього ставляться і бувають нещасні випадки. Е, у нас особисто теж досвід було кілька випадків, що просто там сиділи в приміщенні. Людина хотіла розрядити зброю, пере... передьорнула той затвор і натискає спусковий крючок, а патрон не вилетів, і просто постріл в стіну. Пощастило, що не в людину. Е... Ну, теж. Ну, міри безпеки на навчаннях це от, дуже важливо. Е... Також там, загальні у нас заняття з топографії, з медицини, там, надання першої допомоги там, під вогнем, в зоні укриття. Евакуація, там, з топографії загально, як працювати з картами, як працювати з компасом, орієнтування на місцевості. Е, ну, от у мене основний напрям. Я читаю топографію. Е, далі е, інженерна підготовка, як копати окопи. Там, щось нам Стараємось пояснити за наявності матеріально-технічної бази, там як розтяжки якісь поставити, саме саме таке банальне, саме просте. І не потрапити в них. Не потрапити це вже складніше. Ну, найголовніше правило не ти ставив, не тобі знімати. Отак: от от. якщо побачив, то доповідь командиру. Не можна знімати інші розтяжки, правильно? Ну, якщо ну, іноді такі інженери трапляються, що ставлять одну, а воно тягне іншу, другу, третю, ну краще цього не робити, нічого не чіпати, будь-які предмети. Ну, навіть там зараз навколо Києва начебто розміновують, але теж хто ходить, збирає гриби, краще щось побачили. 102, там 101, якісь служби безпеки, помітили місце, поставили маячок, значок, щоб це було видно, щоб хтось інший не потрапив. Ну, не дай Боже, діти, гуляючи ще щось. Е як а, ми бачимо американську армію, яка там і раніше, і британська там допомагали, приїжджали там постійні якісь тренування разом робили з, з нами, з українцями. А, на сьогоднішній день хтось допомагає, приїжджають інструктори, які там. Я знаю, що наші інструктори катаються за кордон і теж, але з іншого боку, там трапляються моменти. Нещодавно там їздили в Британію знайомі інструктори, приїхали. Euh, британці питають, а що вас навчити? Що <сміх> вам розказати, і, і все. Тобто, теж там якісь, ну от, відпрацьовували вони там бій в місті, зачистка приміщень, зачистка якихось будівель, населених пунктів, і відпрацьовували там певні сценарії. І теж зі спецефектами теж там димові шашки, гранати, імітація і, і так далі, і мінування. І наші роблять, як воно по факту відбувається на війні, ті кажуть, ну там... Заду, не заду, задули димом інструктора того британського, і він каже: ви що, так не можна. Вони кажуть, ну, чувак, це війна, типу, на війні взагалі немає правил. Тобто, або ти, або тебе. Ну, от я mm. теж думала, знаєш, е, наші воювали, зрозуміло, що британці, американці, ну, американці інша історія. Е, в них не було активних війн, як мінімум, зараз. Є якісь то місії, куди вони виїжджають, наскільки я розумію. Так, да, вони там періодичні, більше такі. І знову ж таки, у них трохи біль... трохи по-іншому з постачанням, з логістикою і так далі. Ну, з забезпеченням загалом. У нас трошки інші реалії, ми рухаємося в кращу сторону, але ще є над чим працювати. Я пам'ятаю, коли ще у 16-му році, мені здається, американці приїжджали до нашої 95-ї бригади, і там св'язісти, ну вони бігали наші з величезними рюкзаками такими. Щоб mm -hmm. налаштувати зв'язок та yeah. з кимось там зв'язатися. І америкоси такі з планшетами, і треба кудись біжати. І наші пацани з рюкзаками біжуть. А американець каже: а вони потім помінялися? І американець каже, Слухайте, я щось не розумію, що відбувається. Дайте мій планшет. Та знову ж таки, е... ну, ми там зараз рухаємося в бік там діджиталізації, все там простіше, там, та сама робота з картами. Простіше розрахунки, простіше там вирахувати місце положення, координати, якісь якісь розрахунки для зброї, якоїсь. Ну тобто там для артилерії. Раніше це все в сторінку робили з картами і вираховували. І доволі Та, швидко. на початку війни в 14-му так в принципі, ну, да. і було. Ну так, да. потім уже там з'явилось додаток армія СОСУ. Зараз це там крапива. Всі військові знають, що це, це там, робота з картами, і, там, і тактичні позначки, і робота для артилерії, і карти, і все інше. Але теж, от, ну, той планшет, ну він розрядиться, розіб'ється, поб'ється, щось станеться з ним, загубиться. І попадається карта. Ну, тобто, е... Дай Боже, якщо карта, якщо да. просто небо. Ну так. Да. Повинні бути якісь знання, як це все працює, щоб. Е... Мати змогу там вийти з якоїсь неприємної ситуації. Теж там особистий досвід, що завезли в, вночі, там, ну майже вночі вже сонце сіло, завезли, казали, в одну точку завезуть, по факту перевезли в іншу. Переплутали? Да. Ну, не переплутали, там так склались обставини, що отак все перемішалось. Планувалося одне, перемішалось, вийшло зовсім інше. Потім нам кажуть, вам треба вийти з позиції, і ми. Ага, адеми. Ну, і як? І от як буде в такій ситуації? Е, ну, я додумався, я заздалегідь скачав офлайн-карту е, шматок місцевості, де ми були, там, і там були навколишні населені пункти. Ми там, слава Богу, зорієнтувалися і вийшли звідти. Але ну, ситуація така несприємних. Е, теж е, всі думають, що там будуть все розказувати, планування. ну, в принципі, це так має бути, але теж командири бояться за таємність, переживають, щоб зайвого ж, хтось щось не розказав, а то буває, кажуть: ми їдемо завтра там на мащун, і всі вже всім прозвонили, всім да? всім прозвонили кажуть, от я їду завтра. Ну, Я своїм батькам не казав, я кажу, ну там тиждень не буде зв'язку і все. І, і виїхав. Так само в Донецькій області. Я Кажу, ну, от тут зв'язком погано, ой, там вишку бахнули, ой, там ще щось, ой, там глушилки стоять, зв'язку немає, нема змоги там додзвонитись. Там, як, як буде можливість, вийду на зв'язок, відпишу чи позвоню. Ну, добре. Потім уже вийшов з бойового завдання і кажу, ну, от я був там-то-там-то. І все. Просто ставлю по факту. Слухай, наші тренування знов таки повертаючись до американців. Ми бачимо, банально фільми включити. Да? У них техніка така: максимально стресу дати, максимально принижувати, кричати. Ну зараз, вже, як мені казали, ситуація трішки змінюється. Але раніше це була така основна методика максимально емоційно, окрім фізичного, так ще й емоційне навантаження зробити. Ви також, я не знаю, під ну, ноги стріляєте, кричите, ну, б'єте. Ну, Стресові моменти там іноді додаємо в навчальний процес, але там найголовніше спочатку всі моменти там тактичні, прогнати в спокій, щоб людина зрозуміла, усвідомила, що вона робить і навіщо. А, далі вже додається швидкість, додається якісь стресові різні фактори, там, вибухи. Крики, е, якісь. А ще... є додаткові люди, які стають, просто кричать, що ми додають mm. суматохи такої. Ну, ми можемо там і, і, інших інструкторів іноді залучати, так що там основ... там, наприклад, на взвод у нас два інструктори. Ми там слідкуємо за правильністю виконання якихось дій, а там всі інші можуть щось додавати: якісь постріли, вибухи і так, крики. Потім там даємо в поранений, ти поранений, значить ти кричиш, і ти, ти дуже гучно кричиш. І теж відпрацьовується комунікація в підрозділі, бо через усі ці вибухи, крики. Потрібно докричатись до, ти, до товариша, і щоб він зрозумів, що ти робиш, і щоб ти зрозумів, що, що він робить. Е, тобто, чи він тебе прикриває, чи не прикриває. Чи ми відступаємо, чи не відступаємо, чи наступаємо, чи обходимо. Ну, командир дає команду на якийсь маневр, і всі повинні продублювати, і всі повинні це зробити. Навіть це допомагає в стресовій ситуації, що коли людина не знає, що робити, і вона просто чує команду, і якщо вона на автоматизмі дублює, проговорює це про себе вголос, і вона думає: ага, значить ми зараз зробимо так. Я це сказав, і я передав далі, значить, ми робимо так, і я не, не можу зробити по-іншому. Ну, для деяких це так працює. Що найскладніше в роботі інструктора? О, ну, робота з людьми дуже сильно виснажує. О, постійно там щось розказуєш, починається мільйон питань. Ну, це добре, що люди питають, цікавляться. О, іноді питання по суті, іноді не по суті, і теж там розбір може бути якоїсь ситуації тактичної. І от е, починається мільйон питань, а що, якщо? І оцих, якщо може бути мільйон, і все наперед, ну, взагалі, ніяк не продумаєш. І все, ну, все, в принципі, логічно о, в цих ситуаціях, о, ну, от, в тих питаннях, які вони заставлять. в принципі, от, ну, давайте відкотимось назад, і поч... з того, щоб з чого починали. Там якась біда трапилась перше, що там доповідь командиру і так далі. І потім весь цей алгоритм пропрацьовуємо. Всі, всі ситуації там наперед ніколи не вгадаєш, як складеться, що буде. Ну, Діємо за ситуацією, приймаємо тактичні, рішення в тактичній обстановці, так сказати. Слухай, ну зараз можна, ну, ми бачимо, що. Здебільшого, всі ну, ми мобілізовані, чи ті, хто самі вже хочуть там, приходять там, на контракти. А раніше це були люди, які ну, присвятили своє життя, кар'єрі служити в Національній гвардії, чи в Збройних силах України, чи поліції. Ну, тобто вони налаштовані емоційно і фізично на ось такий спосіб життя. Ну, не на війну зрозуміло, але тим не менше. Зараз мобілізовані. Ось наскільки з ними складно чи не складно, навпаки, мотивовані і не їм легко це дається, чи навпаки, приходиться там через силу, через драку заставляти і кричати, пояснювати, що а, на тренуваннях О... важко, а на війні ще складніше. О... Ну, Ми пояснюємо це як можемо, але іноді вже прям так буває, що опускаються руки. Ми кажемо, ну. Ми кажемо, що якщо ви зараз це не відпрацюєте, ви там не зробите це. Ну з першого разу ви не зробите все правильно. Треба максимально віддаватись на тренуваннях, щоб був результат потім. Щоб в стресовій ситуації, там якусь навичку, якусь дію, ти зробив на автоматизмі. І не думав про це, що там правильно чи неправильно а зробити. Чому не хочуть, не, не можуть, не хочуть. О... В чому проблема? Питання. Ну, дея... деяким лінь просто саме банальне, кажуть, от на що мені це зараз треба, я, я там зроблю. Я це от зараз послухав, я все знаю, і я там зроблю. Але це так не працює так само, як і в спорті, так само і готуючись до бойових дій. Треба відпрацювати, всі дії, всі е, ну, тактичні переміщення, всі там надання першої допомоги, ту саму комунікацію. Що робити з такими ледачами? Та вп ну, напевно, вплив командирів включається вже. Потрібно, щоб командири працювали з людьми і доводили їм, що. Або якось, ну, можливо, не сили, можливо, якісь не знаю, інші покарання можуть застосовувати, не знаю, там, відправити в якийсь наряд. Постоїш добу, поохороняєш там, чи ще щось там, постоїш на шлагбаумі, можливо, тобі краще займатись буде, а не стояти цілий день просто так. А Не бували суточки інструктори і мобілізовані, там, я не знаю, давайте темно зробимо, не хочемо. Ні, такого не було. До 24 лютого. Ти 23 го казав, що був у відпустці, і потім вас визвали 23-го. 23 да? На На що? На злагодження. Ввели на... На... надзвичайний стан, і нас по... По... в зв'язку з цим викликали з відпустки. Я і що там інші інструктори нас викликали, сказали, що. Самі командири, в принципі, не знали, що все йде до цього. Ну, Іде да, ну... не гладко, але ніхто не, не думав. Нас всіх заспокоїли, сказали, ну, це може там, пару тижнів, місяць. там, ожив... Ну, сказали, що, пару ти... тижнів місяць. Незвичайний стан, можливо, буде. І там яких, якийсь період він буде, потім повернемось до нормального життя. Але щось уже всередині підказувало щось. Щось буде не так. І от уже на наступний ранок 24-го все почалось. Тобто всередині не було такого, що сказали, чуваки, давайте зібралися сьогодні там, чи завтра реально може щось відбуватися там, не те, що раніше. Ну, нас от викликали з відпустки, сказали так і так, надзвичайний стан. Ем. І сказали: ну, поїдьте додому, там, зберіть речі. Перші, першої необхідності, що потрібно, а так загалом І просто будьте готові там по дзвінку, з'явитись і вже е, будемо за обставинами там, далі будемо. за ситуацію. Е, ну, там, ну, там 23-го сказали, що там приїдете, отримаєте форму там, і, і так далі. Е, 24-го все починається. Е, я і там ще один товариш. Ми там зізвонюємось, ну що там, їдемо за формою чи ні. Е, ну Вирішили, що поїдемо. Приїхали, в результаті в частині нікого немає, частину обстріляли ракетами, ракетні удари були. Е, потім, ну, звісно, ми ще цього всього не бачили, всі вибігли в ліс, поховались. Ми ж, ну, що нам що? робити? ми вже, ну Зв'язку немає. Нічого там зв'язку з командирами немає. Но ми вирішили, ну, нам сказали, що якщо що викличуть, то ми готові. Поїхали знову назад додому, через день, через два дзвонять, кажуть: от так і так, приїжджайте на таку то точку, вас заберуть, проведуть і так далі. І... Ось з цього часу до мащина, коли ви вже приїхали. Я ти ж я раніше не воював. Так, ти тренував, ти був інструктором, а, ну, фізичної підготовки ну, раніше так. просто був інструктором. А, і ось як Мощун. Треба вже знати, щось що робити. А це там військові дії, серйозні, страшні. І все за ситуацією просто, за обставинами було. Ну, такий хаос був, переполох там, ну перший тиждень. Перші два тижні якраз ми заступали на блокпости, і паралельно між, наряд... ну, між чергуваннями на блокпосту у нас були заняття, там і медицину проводили, і е, тактику якусь саму-саму просту е, індивідуальне переміщення там на полі бою. Е, заступали на блокпост, було все нормально. І от уже там. Приходить час, що от людей відправляють на Мощун, і я теж розумію, що там рано чи пізно буду там. І, теж, і не знаю сам, що, що треба брати, що не треба брати, там речі, не речі. А ти в якості, яка в тебе посада була? Я поїхав просто стрільцем туди. Тобто. Ну, ось ви приїжджаєте і що? Ну, зрозуміло, в'їжджаєте, там спочатку блокпости якісь, а потім вже якийсь то хаос, ага. стрілянина, ну, от люди. Приїхали ховають. на машину, там Нас просто за хвилину вигрузили, там викинули речі. 12 чоловік там нас вигрузило з того казака, ну, з двох машин, і з бронеавтомобілів. Кажуть: ну, ми далі не поїдемо, там стріляють. Ми, Ну, понятно. Ну, Пощастило, що ну, командир був не бойовий, але все-таки мужній чоловік повів, сказав, так. тримаємось, без паніки. Нам зараз треба з однієї точки, в іншу. І ми так дійшли. А задача, яка у вас була поставлена? Е, ну, Задача зайти на позиції. Там е, була ротація груп людей. Тобто одні виходили, інші заходили. І, ну, на той час там уже був кінець березня, уже росіяни відходили з, там, з Ірпеня з Гастоміля, але у них такі хаотичні обстріли продовжувались, і теж ризик того, що зайде якийсь ДРГ чи ще хтось, зберігалось, то в нас була задача там зайти на позиції і тримати їх. Що найстрашніше тобі було? Найстрашніше просто. Ну, Найстрашніше, найстрашніше, напевно, незнання. От Перший такий бойовий досвід, незнання, що робити, теж задачі нам командири конкретно не ставили. Тобто, там, командир собі знає задачу і веде групу. А що нам робити? Ну, нам просто діло просте. Тут копай, тут не копай, і, і все. Тобто, ну, перше, це страх, незнання, що робити. Спочатку страх незнання, що тебе очікує там, коли збираєшся, і ти думаєш, з одного боку невідомо скільки там доведеться з тим рюкзаком бігати, тобто мінімум речей, потім думаєш, а це я дарма чи не дарма поклав, потім якийсь мінімальний запас їжі, води, і теж вода якусь вагу займає, там і їжа, і думаєш. Воно треба чи не треба. А місцеві, ви перетиналися з ними, був контакт якийсь е, там? Ні. Ну, в... ні, не було. Побратими ходили в саме село, у нас позиції були в лісі. Ходили в село, село було пусте, вони там просто. Хто що лишив по хатах, там холодильник, ну те, що псується, а ну, воно все одно псується, треба з'їсти. Ну, була, я ще там застав. Ті часи, що там не було ні підвозу, ні, ні води, ні їжі, нічого. Якось на запасах протримались. І те, що там позиції артилерії за нами. Е, наші позиції вороги. І вони, звісно, що їхня артилерія цілиться по нашій артилерії, артилерія прилітає по нам. Е, Ну, мені пощастило, що побратими вже були там, кажуть, та я вже тут тиждень, все нормально буде, то вже мають якийсь бойовий досвід і кажуть: ну, направляли допомагали в цьому там, що робити, куди, куди бігти, куди не бігти і так далі. А що тебе, якщо зараз порівняти, ось лиман чи. Ну, Донецький напрямок, де ти був, і е, київський напрямок, господи так сказати, mm. жесть. Е, що складніше? Там чи тут, тому що війна міняється, я розумію. О, ну теж, можливо, я не все прям застав те, що було тут під Києвом, але потім через два місяці вже поїхали в Донецьку область, Луганську, і там, коли вже зайшли в Северодонецьк і в Лисичанську були, то там все ну, разів 10, можливо, більше. Це гірше, ну, інтенсивність обстрілів більша. Теж там хлопці розказували, що у них там речі просто від цих розльотів. Пісок розлітається і у них позасипало речі там. І там, за дві години 70 снарядів в одну точку, плюс-мінус 5-10 метрів розліт. Тобто, ну, ворог теж вміє воювати. І... Треба до цього бути готовим, що теж проявля, проявляти якусь свою о, розумові здібності, так сказати, що теж якось протидіяти цьому. Ну, зрозуміло, що і в тебе, мабуть, є люди, які загинули з твого кола. Так, є побратими, які віддали своє життя. О, там один з них, ну, найперший, такий, те, що мені прям запало, що я там через кілька днів дізнався, що. Він загинув в боях під Сєвєродонецьком Гудим Андрій. Це ну, перша така втрата, що от знайомий віддав своє життя, і важко це усвідомлювати було. Але зараз ну, така ситуація, що ну, і служба, що постійна текучка людей, і ну, якось так виходить, що не сильно. Прив'язуєшся вже, наче звик до цього, що там от, з одними попрацював, з іншими попрацював, теж там в рі... і в різних підрозділах, і там, з різними людьми, і різні люди зустрічаються. Е, з одного боку, це класно, що от купа знайомств, і е, там, можливо, навіть колись там в цивільному житті зустрінемось і щось там можемо співпрацювати. Е, але от. Е, там якийсь тиждень з кимось прожив, і вже як сві... до нього звикаєш, до, цього, до цієї людини, і вже потім важко якось сприймати новини, що він там поранений, чи не дай Бог, 200 ий Але, на жаль, ну, це війна і таке трапляється. І, ну, до цього це погано, але до цього звикаєш. І вже менше прив'язуєшся до людей. Да, жахливо звучить, що вже просто така тікучка, що люди намагаються абстрагуватися. Ну, так, да. можливо, це якийсь у мене такий захисний механізм спрацьовує, що о, ну, морально це важко переживати. О, на щастя, там, фізична активність там допомагає мені відволікатись там. Якісь любительські змагання, я там друга з собою тягну, да, давай, давай щось робить, від цієї якоїсь рутини, від цього всього відволіктись, бо навіть там просто там, важкий день я пішов собі на пробіжку на годину відключити голову і відволіктись. Смішні ситуації на війні? Бувають же? Що було в тебе? Ну, бувають важко так <з cap> з ходу згадати. З президентом? Президентом фото з президентом ми заступали на блокпост. І, Під ну, в Києві. І в нього був якийсь там плановий об'їзд всіх блокпостів. І теж у нас була перерва на обід. У нас там був волонтер цивільний, який постійно при, привозив їжу в один і той самий час кожного дня. І вже всі до нього звикли. І от він якраз привіз цей обід, ми там помінялись, інші хлопці чергували, а ми, ми в, в цей час у нас була перерва. І вони якраз пропустили машину із Зеленським. Вони вже зрозуміли, що він там, і вони знали. І ми з цими тарілками стоїмо з борщем. Зупиняються дві машини за блокпостом, вигружається його охорона, там чоловік 20. Ну, У них за стандартом кругова оборона навколо машини, вони перевіряють чи безпечно. І ми дивимося, що вже русський мір до нас прийшов сюди. Чи, чи що це воно таке? А потім вже вийшов сам президент, і ми вже з полегшенням видихнули. Бо ми в той момент не знали, що робити. Чи, ти, Хто приїхав? Та, кидати ті тарілки, вже бігти за зброєю, чи що робити. Е, ну, і, Ну, так, особливо поговорити не було змоги. Там, пригостили його борщем, він там, не сильно хотів, казав, що буде нас об'їдати. Ми ну, кажемо, нормально на всіх вистачить. Ну, трошки ну, потиснув нам руки, хто, там, хто встиг сфотографувався, да і все, він поїхав далі по справах своїх. Особливо там не було часу поговорити, хоча було б цікаво, напевно. Ну, Ось він тоді приїжджав. Зрозуміло, що кіпіш, паніка, мало чого зрозуміло на той момент, що відбувається, але ну, так, ти з людиною там, добрий день потиснув руку, сфотографувався, якісь там, комусь щось каже, там, якийсь обід, борщ. Що, що відчувалось? Якась сила, впевненість, чи навпаки більше така хаотичність? Ну, знаєш, навіть коли в очі дивишся людині. А, ну, Він такий, як. ну, Реально, людина з народу, і теж видно, що він з усіма, і з солдатами, і теж він і зараз же ж буває, катається там на передову відзначити людей, там нагородити їх. Euh... І теж ну, додало якоїсь піднесення якесь було. Ну, додало якихось сил, що ми не одні, що все-таки. За нас хтось переживає, що ну видно, що він переживає за всіх людей, і ну, це додає сили, додає наснаги такої, що є якась підтримка. І ну, що, окрім там батьків, родичів, друзів, що ну, реально людина переживає за всіх. А, з приводу переживань за всіх, чого наразі, ось ти як людина, яка і воює, і тренує, являється інструктором на сьогоднішній день. Чого не вистачає? Ви, там ви приходите на тренування, і типу, нам треба там зруйновані буд будинки, де ну, відпрацьовувати техніку, mm -hmm. чи там зброї, чи я не знаю. От стан а, нацгвардійців, які готуються до війни? Mm, ну е зі свого боку, ми там навіть від себе інструкторами щось додаємо, якісь спецефекти. О, Ні, Ну, чого не вистачає? Я не знаю. Не там, вистачає... от колонки. Мені дзвонили кажуть, у нас немає колонок, нам треба купити такі класні, якісні, ми можемо там знайти. Ну, я не знаю, мікрофон, щоб кричати: там, Ей, біжи, ми стріляємо. Там. Ну, такі речі. О... Зброя, яка це зброя? Це О... ще радянська чи це вже нова це... якась сучасна? О, можливо, якусь імітацію, там, якісь гранати вибухівки, щоб щось придумати таке, щоб більш активізувати навчання, так сказати. Е, ну, якщо саме ну, воювати, ну, це вже кожен підрозділ для себе там, вирішує, чого йому не вистачає. Е, теж, ну, в різних частинах по-різному. Там, там, у одних щось є, але іншого немає, у інших щось інше є, але чогось. Ну, нема, нема такого голоду, що треба, ось не вистачає, складно, бла бла-бла. Ну, такого прям немає. Щоб прям критично. Такого прям немає. Е, да, є моменти, да, як, ну, якось викручуємось, щось там, щось знайшли, щось там нам подарували, щось підігнали, щось поміняли і так далі. Ну Це, в принципі, вирішується потроху, потроху, але вирішується. Дай поради мобілізованим чи тим які взагалі зараз е, ну не мають відношення до війни? Mm. Ті, хто зараз не має відношення до війни, це найперше, ну, пройдіть якісь курси. Пройдіть якісь курси із військової підготовки, із медичної підготовки, Там якісь на пару тижнів, як правильно поводитись зі зброєю, базові навички, знання, переміщення, базова медицина. Тобто, ну, за можливості навчайтесь зараз там купа відео на Ютубі. теж. Але теж, якщо у вас є знайомі військові, інструктори і так далі, то теж фільтруйте цю всю інформацію, бо є не дуже добросовісні інструктори, які так називаються, а є, ну, є нормальні. Тобто треба фільтрувати те, що ви споживаєте в плані там, контенту. Готуйтесь фізично, тренування, навіть ну, загальна фізична підготовка, фізкультура, бо якщо призивають, броня, каска, автомат, купа ваги, ящик з БК, плюс ще якась додаткова зброя, ну, то особистий досвід, там, я важу, ну, в мене 1,70 сімдесят, я важу 70 кілограмів, і в мене загальна амуніція, там, плюс ще зброя і все інше, ну, плюс ще зверху кілограмів 30 було. І, і це в ліпшому випадку. Ну не в ліпшому, ну в середньому виходило так, що там окремо свій автомат, своє БК, і плюс ще у нас, я був гранатометником, і у нас АГС, на кожного ми розкидали там: я носив станину, другий носив тіло, третій носив БК. І тобто, станина це ще плюс там 15 кілограмів, плюс ще з собою запас їжі води, і з цим тобі треба пройти кілометрів 3-5. От і спробуй. Тому... Да. Тобто, не нехтуйте фізичною підготовкою і військовою підготовкою, якщо є можливість, пройдіть курси, якісь конкретно, ну не орієнтуюсь, щоб. Когось можливо порекомендувати. Тож займайтеся спортом, це дуже важливо. Як мінімум, це збереже ваш фізичний емоційний стан, як мінімум, підтримує, допоможе, і е, ліпше мати досвід і знання, ніж його не мати. Тож, слава Україні! Героям слава! почуємося у наступний четвер.